Слава Україні, пані та панове, я рада вас бачити. Даруйте за невеличку перерву, яка була у нас. Дякуємо вам дуже за те, що ви спонсорами нашого каналу. Дякуємо вам неймовірно за те, що ви підтримуєте нас на Патреоні. Дякую за те, що коментуєте, дякую за те, що поширюєте наше відео. Це означає, що ми разом з вами творимо зовсім інший інформаційний простір. Сьогодні наше відео радісне, світле, обнадійливе, але разом з тим і неабиякий урок для українців в контексті міжнародної політики. Йдеться про голосування у Палаті представників Сполучених Штатів Америки нарешті за військову допомогу Україні понад 60 мільярдів доларів. Упродовж 7 місяців ми перебували не просто у критичному чеканні, але за цей час гинули українці. Це найстрашніше, і за цей час наша армія, очевидно, не могла здійснювати тих воєнних операцій, які б були за умови отриманої зброї. Але 20 квітня реально у Палаті представників сталася історична подія. Будемо сподіватися, що ця історична подія реально матиме глобальні наслідки і стане, якщо не поворотним моментом у цій великій війні Московії з Україною, то значним сигналом для цілого світу, який, я сподіваюся, вже опритомнів і розуміє, що, не дай Боже, програш України – це насправді програш вільного світу, який хоче жити за своїми законами, а не за тими, які написані деінде. Отже, 20 квітня Палата представників проголосувала за фінансову допомогу українцям в контексті їхнього озброєння. І дуже важливо тут нагадати, хто виступив нашим чи не найбільшим адвокатом із конкретним персональним виявом, скажімо так. Це була Марсі Каптур, яка озвучила уривок із унікальної поеми Тараса Григоровича Шевченка «Мертвим, живим і ненародженим». Ось як воно йде в парі зброя і слово. Ніде не обходиться без Тараса Григоровича Шевченка. Його голос звучить по цілій планеті. Тож не випадково свого часу про нього сказав Остап Вишня, що досить було однієї людини, щоб врятувати цілу націю. Тоді, в 19 столітті, і як бачимо сьогодні також, коли голосують питання про військову допомогу Україні, і яку колись у нас і цю військову силу Сполучені Штати Америки спільно із Московією забрали. Інакше кажучи, тепер вони проголосували за те, що відібрали. Відповідно до Будапештського меморандуму, вони зобов'язані нам надавати допомогу. Отже, які ж слова пані Марсі Каптур нам би, українцям, також взяти на озброєння? Тому що, як бачимо, на міжнародному рівні ці слова подіяли. І не тільки ті слова, а ціла низка чинників, про які ми, звісно, з вами поговоримо. Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде, розкуються незабаром заковані люди. І забудеться сармотня, давня година, і оживе слава, слава, добра слава, слава України. Оживе вона не тільки тоді, коли ми отримаємо належну воєнну допомогу нам, а оживе слава тоді, коли ми всередині країни будемо діяти належним чином. Наразі те, що відбувається всередині країни, не так обнадіює, як те, що відбулося зовні. Відразу ж, 23 квітня, Конгрес Сполучених Штатів Америки також проголосував за надання нам цієї допомоги понад 60 мільярдів доларів. Варто пам'ятати також, що за допомогу Україні в Сенаті проголосувало 311 осіб, проти 112, отрималося 8. Від Республіканської партії, наголошую, у Палаті представників, до речі, проголосував 101 депутат, а проти –
112. Тобто, як бачимо, республіканська партія фактично розсічена навпіл у сприйнятті України. І серед тих, які не голосували за допомогу України, відома сенаторка на прізвище Спарц, родом із Чернігівщини. Це я назвала вам цифри голосувальників в Палаті представників, а ось цифри голосувальників у Конгресі такі. За проголосувало 79 сенаторів, проти 18. Відразу ж Байден підписав цей закон, і, як повідомлено нам 24 квітня, відразу ж зброя поїде в Україну. Серед цієї зброї нема довгоочікуваних атак-масів, хоч насправді цей закон передбачає їх для України, але це лежить винятково на виборі Байдена. Якщо він подасть мотивацію Конгресу, що не має наміру постачати Україні ці дальньобійні ракети, то ми їх і не отримаємо. Так, як нещодавно заявив пан Шольц, що він не має наміру змінювати своє рішення щодо постачання Україні ракет «Таурус». Про що це все свідчить, шановне панство? Це свідчить про те, що Україна має дбати про свій оборонно-промисловий комплекс і має сама виготовляти відповідні ракети, а не роззброюватися, як вона це робила упродовж 30 років, та ще й не підривати власні склади, як це було в часи Порошенка, скільки там 5, здається, складів було підірвано. Але цей закон, який було проголосовано і в Палаті представників, і в Сенаті, має дуже важливі лексичні маркери. Як бачите, без вербалізації тут не обходиться жодною мірою. Тобто риторика, яку вживають у законах, яскраво свідчить про ідеологію розвитку подій. Це надзвичайно важливо, бо просто чисті гроші не працюють ніколи. Гроші завжди мають обгортку. І ця обгортка називається ідеологія. Так от, яка ідеологія у цьому законі, за який проголосували? Ідеологія виявляється через лексику, за яку українці, притомні, дуже довго боролися. Ну, щонайменше 3 роки. Тобто, борються не лише за те, щоб лінія фронту не сунулася у бік ворога, так? А борються за те, щоб звучали правильні, потрібні нам ідеологічні посили. Що я маю на увазі? Пригадуєте свого часу, Левко Лук'яненко перед своєю смертю сказав дуже знакову думку, яку далеко не всі засвоїли. Українці переможуть тоді, коли вони будуть говорити про перемогу, а не про мир. Натомість у нашій лексиці надто часто звучить ось цей образ мирного неба. Не буде у нас мирного неба, якщо у нас не буде сильних систем Patriot, наприклад, систем захисту цього неба. Тобто, хочеш миру – готуйся до війни. Тому у цьому законі, який народжувався 7 місяців, за цей час реально вже й дитину можна було б народити, прозвучала ця фраза і це слово, яке є абсолютно ключовим у нашому протистоянні багатостолітньому із Москвою. Цитую це протистояння. Конгрес згадує у законопроєкті, що, увага, мета американської військової підтримки – надати Україні змогу, цитую, захищатися та досягати перемоги над Російською Федерацією. Не розпливчасте формулювання «допомагати Україні скільки треба», а чітко визначене формулювання «допомагати до якого часу». До спільної перемоги над Московією. Не знаю, які будуть наслідки цього формулювання про спільну перемогу. Чи не станемо ми абсолютно залежні ідеологічно, скажімо, від Сполучених Штатів Америки, але наразі нам йдеться про те, щоб зберегти якомога більшу кількість життів, бажано всіх наших воїнів, і відвоювати окуповані території. А без зброї американської це зробити надзвичайно складно, тому що у нас, ще раз наголошую, американці спільно московитами частково цю зброю і забрали, особливо в нульових роках. Далі, окремим законом Конгрес хоче ще
дозволити вилучення активів Російської Федерації для України та зобов'язати уряд посилити санкції щодо Московиті. Ну, санкції ми з вами можемо риторично, гомерично, перепрошую, сміятися. Їх вже, здається, було скільки? 12 пакетів, але у ракетах, які у нас влучають, ми прекрасно відстежуємо складники, які виготовляють у Сполучених Штатах Америки, в Європейській Унії і в інших державах чи суб'єктах, які перебувають під тими так званими санкціями. Ця велика фінансова допомога передбачає різні пакети, але серед найважливіших пакетів – це, власне, той, який передбачає близько 8 мільярдів доларів. Він стосується формулювання такого, що ця зброя має просто зараз надійти в Україну. Не через якісь програми, не через якісь гранти чи ще якісь способи, а власне те, що має зараз надійти в Україну. І з огляду на те, що Байден підписав цей закон 24 числа, то сподіваємося, що власне ця зброя вже йде в Україну. І власне це та, яка зберігається на складах у Пентагоні, і її замовляють, якщо вона виїздить в Україну, то відразу ж замовники забезпечують Пентагон новою зброєю, аби таким чином американці були самі у повній і абсолютній безпеці. Ну, ось такі цікаві нюанси і такі історичні, радісні, весняні події для нас. І, звісно, що в кожної притомної людини виникає запитання, а по що ж це було тягнути 7 місяців? Демонструвати перед цілим світом ось цей довгограйний серіал, голосують чи не голосують, ставлять пакетом, розділяють, вносять як кредит і інші різні способи, умова захист кордону з Мексикою і так далі. Чому раптом це все вигасло 20 квітня і очільник Палати представників раптом кардинально змінив риторику, заявляючи, що війна Москви проти України – це насправді війна московської агресії проти цілого світу, і навіть вдався до особистісного чинника, що, мовляв, його син збирається вступати до військового закладу, і якщо ми не виграємо війни зараз з допомогою американської зброї, то доведеться воювати з допомогою американського солдата. Що ж це за таке світоглядове просвітління сталося у голові очільника Палати представників, що представляє Республіканську партію? А проблема у банальній політичній математиці. Банальна політична математика полягає в тому, що у республіканців тривають відставки у цій політичній силі, тривають перевибори на одному із округів, і це означає, що їхня перевага у Палаті представників з 222 голосів супроти 20-13 голосів демократів падає у перевагу на один голос. Це означає, що ситуація надзвичайно хитка і неможливо буде, очевидно, ухвалювати потрібні рішення для республіканців силами самих республіканців, а доведеться залучати до цього демократів. А позаяк у самій республіканській партії існує низка відокремлених фракційних інституцій, то крісло під самим очільником Палати представників захиталося, тим більше абсолютно антиукраїнська сенаторка на прізвище Грін ініціювала відставку Джонсона, звинувачуючи його у змові з демократами. Тому Джонсон вирішив здійснити просто соломонове рішення. Суть цього соломонового рішення полягала в тому, що він вирішив догодити всім. І, чесно кажучи, йому це вдалося у дивовижний спосіб і в абсолютну певність уникнути власної відставки. Що це означало – догодити всім? Це означало, що насправді Україна отримує допомогу бажану, навіть якщо ця допомога йде в кредит –
Далі нюанс про так званий захист мексиканського кордону відпадає відразу, тому що його не підтримують республіканці у Сенаті, а не в Палаті представників. Далі задовольняється і Ізраїль в тому сенсі, що йому допомогу голосується окремо на вимогу ліваків, хоч подано в одному пакеті. І таким чином Майк Джонсон уникає відставки і зберігається позірна цілісність республіканської партії. Але є іще один нюанс, шановне панство. Цей нюанс полягає в тому, як свідчить американська соціологія, а там проводять соціологію тепер щотижня, тому що триває дуже активна фаза передвиборчої агітації. Насправді Байден починає злегка переважати Трампа. Що залишається в такій ситуації робити Трампові? Трампові залишається перехоплювати риторику Байдена. А риторика Байдена – це захист України. Не завжди однозначний, не завжди послідовний, але все-таки риторично захист України. І ось Трамп вирішив зіграти на тій самій риториці, перехопивши її в свого опонента. Це так характерно для української політики. Пам'ятаєте, коли хотів перемогти Порошенко, то щоб нейтралізувати націоналістів, зокрема Всеукраїнське об'єднання «Свобода», треба було перехопити у націоналістів їхню риторику як артистичний прийом, як свою політичну гру, як яскравий вияв свого симулякра і захопити певну частину електорального поля. Йому це реально вдалося. І ось, шановне панство, ці політичні ігри, які тривають у Сполучених Штатах Америки, впритул відображаються на нашому з вами житті, а саме на лінії вогню і в прямому значенні на життях наших воїнів. Тому можемо реально полегшено зітхнути, що зброя поїхала вже до нас, що це дозволить, я сподіваюся, не лише втримати лінію фронту, а поволі посувати ворога, а наше основне завдання – засвоїти цей американський урок і провадити свою внутрішню політику так, щоб нарешті хоч колись перестати бути залежними аж так, як тепер, від зовнішніх чинників. Чи ми засвоїмо цей урок? Це ми вже з вами побачимо. Це вже залежить від того, як кожен з нас собі мріє будувати життя, залежне від когось чи незалежне. А наразі невеличку перемогу маємо, з чим я вас і вітаю. Слава нації, смерть ворогам!